Помадні маски, чотирнацькі окуляри, каструлі на головах – це модні аксесуари цієї зими. Після прийняття скандальних законів обурені тернополяни вирішили продемонструвати своє ставлення до документів. Сотні городян вийшли на театральний майдан на вічі очищення з криками «Ганьба» та закликами до рішучих дій. Дехто з них не забув взяти з собою заборонені сьогодні шоломи та маски. Двоє друзів, Віктор та Василь, прийшли на майдан з кухонним приладдям на голові та в окулярах, які прикривають половину обличчя. Протестують на театральному хлопці майже кожної неділі, але в таких образах вперше. Прийшли так, щоб себе захистити і звернути увагу на те, що закони, які були прийняті 16 числа, вони є зовсім абсурдними. Захистити себе і відстояти своє майбутнє прийшов з батьком за руку і маленький Арсен. Він також недільних народних зібрань не пропускав. Пускає на віче 19 січня одягнув хокейний шолом. Тому що щоб нічого не пробило мене. Щотижневі мітинги в Тернополі відбуваються вже впродовж 2 місяців. Незважаючи на пронизливий вітер, дощ чи сніг, люди все одно приходять на майдан, моляться та радяться, що ж робити далі. Тішуся мокно кажу, і тішуся, і плачу водночас. Я так тішуся, щоб ті люди трошки зрозуміли, ті нелюди, я кажу, нелюди, бо ж інакше не годи сказати. Перед народом виступили місцеві лідери. Навіть прийняли резолюцію, адресовану керівникам української опозиції та світовій спільноті.